Протест у Світловодську на Кіровоградщині. Люди вийшли на вулицю, бо в них досі холодні батареї. Через багатомільйонні борги місцеве підприємство не закупило паливо у Нафтогазу. Подробиці знає Станіслав Кухарчук. Пані Олена переступає поріг квартири і одразу поспішає вімкнути плиту та обігрівач. Опалювальний сезон у Світловодську офіційно мав початися 2 листопада, але батареї й досі холодні. Вже все стоїть обігріватель, оце вже тиждень. О, із 1-го числа це включили, 30-го вечором. І оце не все время гріє, то трошечки хоч можна зайти в хату. Кожен опалювальний сезон, ну 15 – це максимум. Ще з 2001 року 40-тисячне місто опалює спільне підприємство «Світловодськпобут». 50% у ньому належить міськраді, а ще 50% – приватній компанії. За останні 3 роки приватне підприємство заборгувало Нафтогазу за паливо понад 50 мільйонів гривень. І тому не може укласти договір на постачання газу. Через відсутність тепла місто опинилось на межі техногенної катастрофи. Школи досі на канікулах, у садочках обмежили час перебування. Доведені до відчаю місця вони вийшли на масову акцію протесту під стіни мерії. Місцеві чиновники й самі в розпачі. Улітку міський голова від імені громади передав котельні і мережі повністю у приватну власність. В липні місяці цього року внесено на цих підставах цих документів в реєстр, що це є 100% власність. Буквальною мовою міський голова подарував незаконну частку громади приватні особи. Власником підприємства став житель Кременчука Олександр Яременко. Він теж приїхав на мітинг, щоб пояснити містянам, чому у Світловодську і досі немає тепла. Та слухати його не захотіли. Уже під захистом поліції власник підприємства дає інтерв'ю. За його словами, міськрада ще 2016-го ухвалила вивести свою частку зі спільного підприємства. Хоча виводити на той час було вже нічого. Поясніть, що у вашому приватному підприємстві роблять 5 комунальних? А вони не комунальні. Отак вони приватні. А коли вони стали приватними? Весь цей час було прийнято. В 2009 році, 8 да? 8, коли обрали колективну власність і перетворились в товариство, і товариство стало товариством. За фактом протиправного заволодіння та службового підроблення поліція відкрила кримінальне провадження. Чинному міському голові, державному реєстратору та посадовим особам підприємства слідчі вже вручили підозри, а мера відсторонили від посади. Це були всі міські котельні, а також всі шляхи сполучення, трубопроводи, підведення. Це саме це майно, яке намагалася міська громада, скажімо так, вкласти, і яке було відчужено. На даний час, згідно реєстраційних документів, 100% власником вказаного майна рахується громадянин Ярем. Слідчі обіцяють у найкоротші терміни передати справу до суду. Але тепло у Світловодську потрібно вже зараз. Тому містяни просять втрутитись в ситуацію керівництво держави. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, подробиці, телеканал «Інтер», Кіровоградська область.